Привіт усім, сьогодні для вас знімаю нове, ювілейне, 30-те відео про трансфери. Починаємо. Сезар Аспілуєта вже майже перейшов до Інтера, контракт буде підписано 2 роки, тобто here we go. А ось мюнхенська Баварія зацікавилася в трансфері Келлана Філіпса із Манчестер Сіті. Опорник не дуже часто грав у Сіті в цьому сезоні, тому варіант з Баварією дуже непоганий. Тим паче, мабуть, Райс вже не перейде до Мюнхену, а поїде в Арсенал або в Манчестер Сіті. Подивимось. Кіліан Мбаппе вже може перейти до мадридського Реалу. Це вже дуже свіжа новина. Це 200 плюс 50 мільйонів євро. Просто божевільна. Сума – це буде рекордний трансфер в історії футболу. Подивимось, що із цієї саги вийде цього разу. Ніколас Джексон – офіційно гравець лондонського Челсі. Трансфер 35 мільйонів євро. Це така була клаусула у контракту Джексона із Вільяреалом. Тобто ми побачимо і Крістофера Нкунку, і Джексона в одній команді в Челсі в наступному сезоні. Побажаємо хлопцям успіхів. Крістоф Баумгартнер перейшов до РБ Лейпцигу за 27 мільйонів євро із Хофенхайму. Ось такий дуже цікавий трансфер у Бундеслізі пройшов. Андре Онана може перейти до Манчестер Юнайтед. Сам Ерік Тен Хаг зацікавлений в підписанні голкіпера, який гарно грає ногами. Онана саме той. 70 мільйонів євро, саме стільки Манчестер Юнайтед може віддати за камерунського голкіпера. Ліверпуль, Парі Сен-Жермен та Баварія і Челсі зацікавлені в трансфері Федеріко К'єзе. Ювентус хоче ще 60 плюс мільйонів, але Ліверпуль хоче дати за Федеріко 40 мільйонів євро. Офіційно Рубен Невеж, гравець Аль-Хіляля. Трансфер обійшовся в 47 мільйонів фунтів. Нагадую, що у Невеша через рік закінчився контракт. Були пропозиції від Парі Сен-Жермен, Барселони, Челсі. Але, на жаль, Невеж пішов грати до Саудовської Аравії тільки в 26 років. Марселіно офіційно новий тренер Марселя. Після того, як пішов Ігор Тудор, марсельці назначили Марселіно. Дуже якісний менеджер, який із Атлетиком Більбао вигравав суперкубки Іспанії. Побажаємо успіхів. На цьому в мене все. Поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Там всі футбольні новини. На цьому я вам кажу до побачення. Слава Україні!